Для мене величезна честь привітати вас із славним святом Великодня, Воскресіння, Пасхи Господньої. У далекі часи, коли Ісус Христос помер, учні засумували. Вони подумали, що це кінець. Вони подумали, що всі їхні надії, віра, сподівання вмерли. Але Христос воскрес. І Воскресіння побороло смерть і всі їхні страхи, даруючи їм віру, надію і нові сподівання. Сьогодні, я думаю, що ми переживаємо нелегкі, складні часи. Сьогодні ми переживаємо сумну картину, коли бачимо стільки хворих, бачимо стільки проблем, бачимо стільки складних ситуацій. Але я хочу сказати, Ісус Христос воскрес, і Воскресіння діє і сьогодні. І хочу благословити вас словами ангела, який сказав: «Не бійтеся». Я звертаюсь до всіх вас: «Не бійтеся». І хай Господь благословить вас. Христос воістину воскрес!